така гаряча і тривожна новина до нас зійшла із Краматорська. Краматорськ накрили ракетами. Посеред дня терористи обстріляли житлові квартали міста та штаб антитерористичної операції. Є загиблі та поранені. Ось ви бачите зараз відео на своїх екранах. За уточненими даними штабу АТО, місто обстріляли із ракетних установок залпового вогню смерчі, які стоять на озброєнні у російській армії. Ось ви бачите це відео. Ми насправді оперативно зв'язалися із журналісткою каналу ICTV Даркою Оліфер, яка зараз в Краматорську, і дізналися усі подробиці обстрілу міста. Давайте послухаємо першу відповідь нашої колеги. Увага на екран. Наслідки є такими, що 12 людей загинули, 8 цивільних мешканців Краматорська, 4 це військових, понад 60 поранених, це, зокрема, і діти. Ми, звичайно, також поцікавилися, чи вже визначили, звідки завдали удару по мирному місту. Обстріл вівся з міста Горлівка. Горлівка перебуває під контролем бойовиків. І ще ми поцікавилися у Дарки, яка зараз, нагадаю, знаходиться у Краматорську. Які настрої зараз серед місцевого населення? Насправді люди досить спокійно реагують на те, що відбувається, оскільки більшість мешканців ще влітку пережили першу кампанію обстріли. Багато людей знають дуже добре, що таке війна. Звичайно, вони не сподівалися і не очікували, що війна повернеться. Ну, це ті новини, які ми знаємо станом на цю годину, прямо зараз. Отже, удари по мирним людям Краматорську завдали терористи, стріляли з Горлівки реактивними снарядами «Смерч». І за даними РНБО, загинуло 15 людей, ще понад 60 поранено. Я хочу сказати, що по уточненим даним, кількість погибших вже виросло до 15 чоловік. Це от буквально новини, там, вдалося посмотрети, там, цього утра. Ну, я напоминаю, что вот мы накануне связались с нашим коллегой, так, корреспондентом «Новой газеты» Павлом Каныгиным, который сейчас находится в Краматорске, для того, чтобы узнать у него детали. Давайте послушаем первый его комментарий. Первые минуты после этого обстрела была довольно нервозная обстановка. В тех кварталах, куда попали РСЗО, оттуда просто валом пытались выехать люди. Были заметны пробки, нетипичные вообще, да, для небольшого города Краматорска. Но ситуация более-менее так успокоилась. Машины ездят, люди ходят, вроде бы как жизнь как-то налаживается. Ми також запитали у Павла Каныгина, чи є підтвердження тим чуткам, щоб у Краматорську завдали ще й авіаудару. Увага, відповідь. Я теж слышал от людей о том, что якобы это были самолеты, но, честно говоря, вот ни я, ни мои коллеги-журналисты, мы не слышали звуков реактивных двигателей, а мы слышали вот такие вот чисто конкретные, да, что это удары, попадания. Но если бы это была авиация, то, естественно, это было бы, конечно, слышно в том числе. Вот. И в районе аэродрома, где располагаются силы и штаб АТО, там мы пообщались с людьми, они ничего не говорили про самолеты, они сказали, что действительно был слышен грохот упавших снарядов, но при этом ничего не говорили про авіацію, може бути, це дійсно якісь страхи. Ну, все ж таки так, можливо, страхи та чутки. Отже, підсумовуючи, можемо сказати, що літаки місто не бомбили, і попри численні жертви та поранених, у Краматорську відносно спокійно, але ми, як завжди, продовжимо відслідковувати цю тему, і про всі новини будемо вам обов'язково повідомляти.